У Прикарпатському онкологічному центрі відкрили надсучасне стерилізаційне відділення та сервісну службу з високоякісним обладнанням. Тут будуть дбати про чистоту медичного інструментарію, матеріалів та білизни, які використовуються під час операцій, оглядів та процедур. Важливе оновлення відбулося за кошти НСЗУ. Генеральний директор Прикарпатського онкоцентру Ігор Дмитренко каже, відкриття стерилізаційного відділення – важливий крок вперед у безпеці лікувального процесу, адже сучасна медицина не може існувати без ефективних методів стерилізації. До цього часу воно працювало повноцінно, але були деякі недоліки, відповідно, не було того обладнання для стерилізації інструментарію, яке зараз є, тобто, відповідно, ультразвукові мийки, які працюють і ультразвуком стерилізують інструментарію, низькотемпературні стерилізатори, автоклави, які не нищать інструментарій, не випалюють його. Надсучасне, скажімо, обладнання те, яке потрібно в кожному лікувальному закладі. Відкрите ще одне відділення – клінінгова служба онкоцентру. Адже пацієнти дуже вразливі до зовнішніх збутників, тому питання чистоти, комфорту і безпеки пацієнтів критично важливі у процесі лікування. Пацієнти всі задоволені. Кожен пацієнт розуміє, що прибирається чисто. Зона пацієнта є тільки для нього та серветка. І, наприклад, якщо раніше можна було одною серветкою прибирати, то тепер цього немає. Умивальник не буде прибиратися зона пацієнта не буде прибиратися умивальник, ну і, відповідно, туалет також. Має свою серветку і кольорове кодування. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, попри завдання президента направляти усі кошти на обороноздатність країни, Прикарпаття не забуває і про потреби наших медичних закладів та їх пацієнтів. У нас, без сумніву, дуже хороші лікарі. Але для того, щоб їм лікувати людей, потрібно, перш за все, потужна, хороша діагностика. Діагностика можлива при обладнанні. Тому сьогодні кошти спрямовують як Міністерство охорони здоров'я, тобто на державному рівні, так на обласному рівні, обласний бюджет. І ми постійно звертаємося до громад також підсилювати комунальні заклади, тому що у нас багато районних лікарень, які сьогодні також потребують оснащення. І, відповідно, обласний бюджет також на себе бере ту підтримку, яку робить для наших громад. І сьогодні наше завдання, щоб ми не їхали шукати за кордоном кращого обладнання, кращої медичної послуги. Ми маємо цю послугу, особливо у час війни, мати в своїй країні, в своєму місці, тобто в тій лікарні, якій ми обслуговуємося, якій ми лікуємося. До слова, кількість пацієнтів у Прикарпатському онкоцентрі суттєво зросла. Сюди звертаються не лише мешканці області, допомогу надають і внутрішньо переміщеним особам.